Всім привіт, новий огляд покупок. І так, за тебе ось такі макарони по акції Deluxe коштували 40 гривень 47 копійок з карткою АТБ. Так, вибачаюсь, кашель. Так, молокія, масло, 180 грамів, дві упаковки взяли. Воно зараз зі знижкою коштує з карткою АТБ 46,46. Далі сир твердий, один вершковий, новинка, один голландський, по 160 грамів. Так, сири коштували зараз. Так, ціна по 40,76 карткою АТБ. Далі газований напій «Живчик», тут літр, коштував він 21 гривня 47 копійок з карткою АТБ. Далі крабові палички, да. Крабові палички, ось вони, 240 грамів, своя лінія. Коштували вони заморожені, так, 38,57. І ще взяли пасту сиркову. Пала зелі. Нічого. Так. Паста сиркова 43 гривні з карткою. І суперклей за 9,79. Ітого цей чек 328,06. Далі. А тебе ще яйця курячі. Ось пакетик оцей новий, коричневі яйця, вийшло на 49 гривень 70 копійок, яйця зараз по 3,55. Так, два банана, банани по 64,85 за кілограм. Пакет такий, де яйця були 90 копійок. Так, папір туалетний, то по 10 гривень, серветки паперові, ось такі, коштували вони 14,50. Так, далі, ось такий майонез провансаль чумак, він коштував 29 гривень. Ще ватні диски без акції, вони по 29 теж. І 25,70 тостовий хліб. І що ще? Перець чорний, мелений, розумний вибір, 9,20. І що ще? І плавлені сирки. Так, тут плавлені сирки. А, ось, золотий резерв вишкові. Вони по 11,90. І цей чек авокадо, що я показала. Авокадо одне. Хас. Воно за 100 грамів 199,95 і вийшло на 28,39. Всього цей чек 241 гривня 90 копійок. Ще із магазина Фора куряча четвертина 96,32. За кілограм 74,90. І куряче філе 104 за кілограм 142 гривні 90 копійок. І ще куряче філе 78 гривень. Так, що ще? Це показала. А, печериці ось такі із сільпо. Вже порізані гриби. Мінус 50 на них було. Вони вийшли, кожна упаковка по 21 гривні 50 копійок. Так, ще томати. Томати вийшли на 25,20 за кілограм 59,99. Так, що ще? І все. І зелень.
зелень коштувала, так, витаминный пучок 39,99. А, це огірки і спори. Огірки 22 гривні 57 копійок за кілограм 98,99. Все, це був весь огляд покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових відео, всім пока!